20 квітня 2018 року на автодорозі Львів-Тернопіль близько 20-ї години неподалік села Плуга відбулася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої водій автомобіля марки Volkswagen не впорався з керуванням та з'їхав в кювет дороги. Внаслідок перекидання автомобіля водій автомобіля помер на місці ДТП, а пасажир автомобіля із тілесними ушкодженнями госпіталізований в Золочівську районну лікарню. Причини ДТП на даний час встановлюємо.